Це пан Віктор приїхав із окупованої Херсонщини у Закарпаття. Чоловік мешкає в Ужгороді, тож почувши про можливість обстежити здоров'я безкоштовно у медичному кемпінгу Червоного Хреста, негайно скористався, адже потребує консультації лікаря. Я зріння став втрачати. Понимаете, дальнозоркость я бачу, а близорукость у меня капит. После того, как я проезжал мост, проходил, потому что были взрывы, яркие вот эти вспышки очень повлияли на глаза. Это было уже ночью, понимаете, и я стал, плохо бачить. Тут, крім комфортних умов, обладнали кабінети для прийому фахівцями пацієнтів за останнім словом техніки. В цьому кабінеті ми розташували маніпуляційний кабінет, в якому знаходиться дефібрилятор, електрокардіографічне обстеження, де можна пройти, і також монітор пацієнта. На сьогоднішній день ми вже зробили, чи наші лікарі зробили вже більше 200 електрокардіографічних досліджень. Також маємо кисневий концентратор, маємо всі засоби для надання невідкладної допомоги, і медичні вироби. Тобто витратні матеріали, якими працюють наші медичні працівники. Крім гострих станів та хронічних хвороб, найбільше звернень за психологічною допомогою. Зокрема, це наслідки постстресових ситуацій. Тут найбільш вразлива категорія – діти. Зараз ми граємо в сишків, а до того ми просто розказували страшні історії. Рисуємо. Сейчас мы хотим что-то сделать. Может, что-нибудь мы сделаем поинтереснее, чем вже майже два місяці, як відкрило свої двері кемпінгове містечко, до слова, перше в Україні, де надаються медичні сервіси за потреби, як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевим жителям. За цей період до нас звернулися десь більше тисячі осіб. Перші дні в нас взагалі був в середньому прийом до 60-70 осіб. Із проблемами як хронічних захворювань, так і гострих захворювань – надається медична допомога нашими сімейними лікарями в межах об'єму первинної медичної допомоги. Тобто маємо тут консультативний прийом, можуть хворі пройти профілактичний огляд, також мінімальне лабораторне обстеження, виміряти свої параметри здоров'я і отримати медикаменти вже після консультації сімейного лікаря. Подібні кемпінги розгорнули в Тячеві, а нещодавно і в Рахові. Загалом три медичні ініціативи вже реалізовані у Закарпатті. А ось це пункт видачі допомоги від Червоного Хреста. Тут можна не тільки одягтися та взутися, а й отримати продуктові, гігієнічні та кухонні набори. За чим прийшли? Шукаємо. Усе шукаємо, бо приїхали, в чому стояли. Ми вже довгенько тут. Уже і одіяла понаходили, все за подушечку бабушки шукаємо. А так є тут і обувачка, і одівачка, дай Бог вам всім здоров'я, що нас пригріваєте, привічаєте і терпите нас. Перших днів війни товариство Закарпатського осередку Червоного Хреста активізувало усі проєкти. Це програма по наданню медичної допомоги, кваліфікованої за залученням медичних фахівців через місцеві міні-клініки, як ми називаємо сервісні центри Червоного Хреста, яких три відкрито в території області. По лінії фармацевтії надаємо безкоштовно ліки для потребуючих за рецептом, який виписує сімейний лікар або профільний лікар. Так само під'єднали психосоціальні сервіси, працюють дипломовані психологи, надаючи фахову допомогу. І також працює група волонтерів навчених по психосоціальній підтримці і робота з дітьми. З вересня ще один соціально-психологічний проєкт буде реалізований. Це робота з літніми людьми. На території області працюють два потужні логістичні центри Червоного Хреста, де щоденно приймаються і відвантажуються гуманітарні вантажі. Більше 1300 тонн гуманітарної допомоги вже було відправлено через ці два логістичні центри. В області працюють 11 пунктів видачі допомоги Червоного Хреста, якими вже скористалося і надано допомогу було понад 112 тисяч громадянам. Працює загін швидкого реагування Червоного Хреста, який навчає першій невідкладній допомозі всіх потребуючих по 6-12 годинних курсах і просто по тренінгових системах. Також постачають медичне обладнання лікувальним закладам краю. До прикладу, ось у цих коробках сучасний рентген-апарат та інші вкрай необхідні для лікарів речі.
плануємо підготовку до зими. Це грантові проекти, які будуть і на реконструкцію будівель, де будуть проживати внутрішньо переміщені, і взяття під опіку більше 10 тисяч сімей в Закарпатті з числа внутрішньо переміщених на забезпечення продуктовим, гігієнічним набором, кухонним набором і іншими товарами для проживання сім'ї в середньому з 5 осіб. Загалом 17 проєктів гуманітарного, медичного, соціального, психологічного спрямування реалізують на Закарпатті силами Червоного Хреста за підтримки донорів. Для порівняння, у мирний час працювало 8. Навантаження на представників товариства та волонтерів надвелике. Тож головний виклик – це кваліфіковані кадри, аби було кому справлятися з купою завдань.